Декілька стільців, стіл, комп'ютер та книжна полиця. Це кабінет психологині Наталії Хандубіної. Жінка працює в центрі онкології з початку березня 2020 року. Каже, кабінет невеликий, але зручний у роботі. Як ви бачите, у мене розкішні апартаменти. До речі, у них є багато плюсів у моєму кабінеті. Ви вже бачили, тут такі білі стіни, але це не відволікає пацієнтів від суті нашої консультації зазвичай. І тут нічого зайвого немає. Мені б, звичайно, хотілося, може, щоб стільці були більш зручніші, але вже є зараз, що є. У нас зараз будується корпус, у якому буде великий кабінет, в якому ми зможемо проводити і навіть групи. На консультації до психологині приходять як пацієнти, так і працівники лікарні. Сьогодні зранку вже було дві дівчини. Так якось виходить, що до психолога частіше звертаються дівчата, жінки, чоловіки. Ну, у мене був приклад, коли звернувся не чоловік, який тут лікується, а його дружина. Бо ми надаємо допомогу не тільки онкопацієнтам нашим, але й також їх родичам. Наразі у мене було три медсестрички, причому тільки дві з них звернулися щодо роботи тут, щодо психоемоційного вигорання. Тому що бувають пацієнти, і це не завжди паліатив, з якими просто важко працювати. В центрі онкології психолога не було з 1990 року. Ми ввели цю посаду. Ця посада психолога існувала раніше, але більше 30 років ніхто не з'являвся попрацювати з нашими онкохворими. Зараз в умовах реформи другої ланки закладів охорони здоров'я ця посада вкрай необхідна. Ми її ввели, об'явили набір, і до нас з'явилась можливість взяти цю людину. Вона вкрай важлива, тому що якщо людина є навіть доведені результати, якщо людина працює з психологом над своєю хворобою, вона не так занурюється в цю хворобу і має кращі результати по виживаності і підвищується рівень життя. З 18 травня психологиня проводить щотижневі онлайн-консультації. Працює за методом позитивної психотерапії. Я намагаюся таки не радити, але допомогти людині, яка до мене звернулася, віднайти свої бажання, свої ресурси. Взагалі, позитивна психотерапія, в якій я працюю, вона зорієнтована на знаходження ресурсу в людини для того, щоб справитися з ситуацією, яка в неї сталася. І ми спочатку взагалі всі консультації починаються з розмов про смерть, але потім ми починаємо розмовляти про життя. Про життя, про ситуації, про співвідносини. Зараз на стаціонарному лікуванні у центрі онкології перебуває 120 пацієнтів. На амбулаторному – 20-30 пацієнтів щодня. Консультації з психологом – безкоштовні, прийом з 8:30 до 12:30. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.